У Черкасах масове отруєння школярів. Інцидент стався у 29-й школі. Один із учнів розприскав на перерві газ із балончика для запальничок. Навчання зупинили, евакуювали майже 300 учнів і 20-х доправили до обласної лікарні. Школярі скаржилися на нудоту, головний біль, запаморочення. За фактом отруєння поліція проводить перевірку. До речі, це вже третій подібний випадок у Черкасах. 15 квітня, я нагадаю, в одній із гімназій учні розприскали у коридорі 3 балончики із сльозогінним газом, і тоді до лікарні потрапили 68 дітей. Привезли 20 дітей, з них одна у середній важкості, яка була госпіталізована в реанімації, там проводяться ті лікувальні мероприятия. Слід діти до задовільного стану, скарги на головну боль, тошноту, болі в животі і першення в рту.